Епідситуація в Запорізькій області контрольована, але захворюваність на коронавірус і кількість госпіталізацій зростає щодня. Спеціалісти занепокоєні, може наступити момент, коли система не впорається. Все ще більше ускладнюється тим, що зараз медики мають справу зі штамом Дельта. А він набагато небезпечніший і часто призводить до тяжких наслідків. Чого чекати далі? Як можна захистити себе та інших? Відповіді у фабулі. Відділення інтенсивної терапії обласної інфекційної лікарні. На 6 ліжках 12 пацієнтів. Усі у вкрай важкому стані, всі на апаратах ШВЛ. Починаючи з кінця серпня, от вересень, місяць, лавинообразно йде зріст потоку хворих до відділення інтенсивної терапії. Це, що я бачу зараз, в мене набагато скрутніша ситуація зараз, ніж та ситуація, що була того року. Кількість пацієнтів на апараті штучної вентиляції легень вдвічі більше, ніж те, що було в тому році. І тяжкість їхнього стану набагато скрутніша. Все через штам Дельта. Протягом серпня-вересня на Запоріжжі провели діагностичну перевірку. Дельта виявлена у 97% хворих. Спеціалісти виділяють кілька ризиків, з якими не мали справи навіть у найважчі часи минулої осені. Перший – навантаження на медичну систему. Подвійний приріст хворих і госпіталізованих щодня. Зараз на Запоріжжі розгорнуто близько 1900 ліжок. Вони заповнені на 55%. Водночас місця в інтенсивній терапії на 77%. У Мелітополі – на 100%, в Запоріжжі – на 81%. Персонал лікарень укомплектований і всім необхідним забезпечений. Кисню вистачає. Але якщо захворюваність і далі зростатиме, то постане проблема забезпечення медичними кадрами, тому що вони не збільшуються і також хворіють і перевантажені. Ліжок може бути багато, але медичних працівників в нашому регіоні, на жаль, їх кількість не збільшиться. Тому я і як лікар, і організатор охорони здоров'я закликаю все ж таки більш свідомо віднестись до свого здоров'я, а також до здоров'я оточуючих. І з повагою віднестись до праці медичних працівників, які вже майже 2 роки рятують життя, ризикуючи своїм. Друга проблема – стан пацієнтів. Наприклад, в обласній інфекційній лікарні 70% хворих з тяжким перебігом. З 1 березня 2020 року по сьогоднішній день було госпіталізовано 2650 хворих з коронавірусною інфекцією. Відсоток тяжких за минулий рік був 40%, на сьогоднішній день відсоток тяжких 53%. Проблема третя – хвороба молодшає. В області з початку вересня заразилися понад 300 дітей, 6 тисяч учнів на самоізоляції. У 5-й дитячій лікарні 4 маленьких пацієнтів у реанімації у важкому стані. Директор закладу каже, навіть якщо діти переносять хворобу легко, вони є джерелом інфекції і заражають інших. Скоріше за все, пандемія цієї восени буде визначатися рівнем захворюваності в закладах освіти. І тут коло замикається. Щоб не хворіли діти, потрібно, щоб не хворіли дорослі. І всі спеціалісти, медики, чиновники в один голос кажуть – вихід є. Це вакцинація. Тому основним є засобом протидії такому епідеміологічному ланцюжку – це все-таки загальна профілактика специфічна у вигляді вакцинації дорослого населення. Вакцинація не гарантія не захворіти. Проте гарантія не потрапити до реанімації. З 12 згаданих пацієнтів інфекційної лікарні жоден не вакцинований. І подібна ситуація скрізь. В реанімації за все цей період, який ми відстежували, немає ні одного пацієнта, який би був вакцинований. Так, вакциновані пацієнти потрапляють на стаціонар, але дійсно тяжесть лікування набагато легше. І найголовніше, для мене основний показник, що ніхто не потрапляє на реанімаційні койки. Пандемія цієї восени – це пандемія невакцинованих. Якщо проводити статистичний аналіз, 98% людей, що захворіли, це люди, що не мали жодного щеплення проти коронавірусної інфекції.
Лише вакцинація вбереже вас від тяжкого перебігу, реанімації та смерті від COVID-19. І лише вакцинація дозволить нам всім продовжити працювати і жити в умовах нового зростання, не допустивши тотального локдауну. 90% людей, які зараз потрапляють в лікарні з COVID, не вакциновані. 98% померлих від COVID-19 у віці старше 60 років не вакциновані. За словами директора обласного перинатального центру, за останній час там було 9 вагітних з ковід. Лише одна вакцинована легко перенесла хворобу. 8 інших кисневозалежні. Немає жодних обмежень вакцинації для абсолютної більшості людей, включно з тими, що вже перехворіли, як свого часу і я, на COVID-19. Невакциновані люди, які перенесли COVID-19, мають вдвічі вищий ризик захворіти на COVID-19 знову, ніж вакциновані. У нас в руках є определенний механізм, який дає можливість остановити цю пандемію. І тут, в першу чергу, це прививка і, звісно, соблюдення всім населенням тих средств индивидуальной защиты, да, личной гигиены, чтобы мы могли хоть как-то притормозить. Потому что действительно сейчас мы уже подходим к пределу. Запоріжці по-різному ставляться до вакцинації. Хтось розуміє небезпеку і відповідальність, а декого не переконують ані страшна статистика, ані заклики фахівців. Отрицательно. Почему? Считаю, что много людей умирают от этой вакцины. Я считаю, что люди, у которых есть хронические заболевания какие-то, то им противопоказаны, и этому есть как бы много случаев и фактов. Отрицать. Нам уже мне 70 с лишним. Наташе скоро 70. Вы не будете. Рисковать. Так хай Бог уже скільки дав, стільки проживе. Ви знаєте, я не збираюся. На примірі моєї дитини молодшої, яка родилася ще в 2001 році, поки я її не вакцинував, в неї імунітет був дуже гарний. Потім вакцинував, стала хворіти. Ну, зараз він вакцинувався. Так, позитивно. Чи вакциновані? Ні, 18 немає. Вакцина не буде діяти, якщо навіть половина буде населення вакциновано. Чим більше, тим краще. Хоч якийсь захист буде. Дивує й позиція центральної влади. В умовах погіршення і під ситуації з космічною швидкістю Україна все ще у жовтій зоні і жодних жорстких дій немає. Лише прогнози – буде ще гірше. Та й ті карантинні вимоги, що є на сьогодні, також ігноруються – вакциновані чи ні. На дистанцію ніхто не звертає уваги, маска у громадському транспорті вкрай рідко. Чи то люди змирилися, чи то їм байдуже, чи досі не вірять, чи чекають, що буде далі. Причини нехтування безпекою свого і чужого здоров'я і життя можуть бути якими завгодно. Та ковіду на них начхати.